Для проведення тренувань, які проходили на узбережжі острову Зміїний, були задіяні кораблі, що закривали морський район, військово-морська авіація та берегові підрозділи військового флоту. Здійснивши висадку з середнього десантного корабля «Кіровоград», морські піхотинці разом із зенітними розрахунками корабельного складу приготувалися до бойових стрільб. Вийшовши на рубіж ведення вогню, бійці пильно спостерігають за морським обрієм, аж поки в небі не зафіксовано літак Ан-26, який скинув для ракетників повітряну ціль. Навівшись на умовний літальний об'єкт противника, розрахунок доповідає керівнику стрільб про готовність уразити ціль. Останній, черговий раз оглянувши сектор, дає команду відкрити вогонь. Є захват! Є захват! Пуск! Давай, пуск! Тренувались вражати ціль як поодинці, так і залпом у складі підрозділу. Для більшості особового складу це випробування стало новинкою. Після активного вивчення теорії бійці закріпили знання на практиці. Постійно стріляв на учебних. Це бойовий, в перший раз. Ощущення є. За діями зенітних розрахунків спостерігали молоді лейтенанти, що цього року поповнили офіцерський корпус військово-морських сил. В подальшій військовій службі набуті знання допоможуть їм вміло керувати діями відповідних підрозділів, як на кораблях, так і у берегових військових частинах флоту. Належний рівень проведення тренувань та досягнуті бійцями результати позитивно відмітили представники командування військово-морських сил, присутні на позиції. Особовий склад закріпив теоретичні знання, які отримав під час навчання, та набув практичного досвіду в умовах, наближених до бойових. Кількість пусків дорівнює кількості знищених повітряних цілей.